10 серпня на базі санаторію «Квітка полонини» буде проходити перший етногастрономічний фестиваль «Дорога вина та смаку Закарпаття», головною метою якого є ознайомлення закарпатців та гостей краю з його багатою культурою та гастрономічними особливостями. Напередодні учасники зібралися, аби презентувати свою продукцію. Організовуючи цей фестиваль, ми маємо на меті дати можливість туристу продегустувати та придбати собі продукти харчування і напої виробників, які нанесені на мапі дороги вина та смаку Закарпаття, познайомити їх із закладами проживання і відпочинку, дати їм можливість продегустувати, посмакувати в асортименті закарпатські вина, закарпатську паленочку, закарпатські мінеральні води, взяти участь у майстер-класах. Побачити справжню карпатську природу, прогулятися територією санаторію та скуштувати різні закарпатські смаколики – паленочку, шовдар, сири та благородні вина. Все це зможуть спробувати гості на фестивалі, розповідають організатори. Котре? Наш санаторій приймає заходи, які популяризують рідний край, які піднімають цікавість туристів та місцевих жителів. Також цей захід буде направлений на промоцію та мотивацію подорожей гостей не лише з України, а й за кордону. Тому що хочемо наголосити на тому, що даний проект «Дорога вина та смаків» є не лише в Закарпатті, він також вже реалізується в межах Одещини. А взагалі ми за допомогою цього проекту очікуємо на гостей, які зможуть до нас завітати з-за кордону, яким буде цікаво ознайомитися з нашою культурною, історичною спадщиною та гастрономією. Атмосферу свята та феєрію смаку закарпатських страв місцеві та гості краю зможуть відчути вже зовсім скоро – 10 липня в селі Солочин на базі санаторію «Квітка полонини». Тож, шановні краяни та гості Закарпаття, запрошуємо вас відвідати перший фестиваль «Дорога вина та смаку Закарпаття».